Привет из Николаева. Сегодня после подрыва дамбы нас эвакуевывают людей. Приезжает сейчас поезд с Херсона. Мы стоим здесь, встречаем. Приїхали Червоний Хрест та фонд «Притули». Зараз покажу. Ну і, звісно, журналісти, це у нас Суспільне. Там у нас Март где-то. Вон і Март біжить. Це у нас фонд «Притули». Журналісти в роботі. Коллега моя. Поезд затримується. Тут у нас тут оператор наш працює. Це просто жах, що коїться. Зараз ми тут беремо інтерв'ю. Люди просто в шоці приїхали з